роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила. Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно тобі моєму, холодно, та його не залишу, все одно, все одно. Я чекатиму тишу. Ходимо під небом синім, ходимо, а воно бачить і чує, все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує. Мені не страшно, знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зраю і все, що маю. Одне бажання, нехай це холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно тобі моєму, холодно, та його не залишу, все одно, все одно. Я чекатиму тишу. Ходимо під небом синім, ходимо, а воно бачить і чує, все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує. Холодно, все одно, я чекатиму тишу. Браво! Браво! Сурова, Анастасія Приходько, дякуємо вам! Неймовірні, сильні, потужні, давайте всі красиві. Сюди. Давайте прям всі сюди. Да? Ну, ого. Да, а воно витримає всіх нас? Не Настя, привіт! Будемо гуртуватися для того, щоб усі об'єднуючі сили давали підтримку кожному з нас. Що ж, плекайте в собі Україну, друзі. Як би там не було холодно, робимо тепло там, де ми є, в рамках своєї компетенції. І тепла бажаємо нашим військовим захисникам і захисницям. Все буде Україна. Хай буде тихим день. Слава Україні! Героям слава!